Але як туди війде нове, якщо там просто застряло старе? Ну, реально, маніпулятори, вони будуть безсилі, маятники будуть безсилі. Сьогодні я роблю 11 градусів. Де пише? Ну, погано, отак. Вони виглядають дуже хворими, тому що вони з ожиріння, в них поганий вигляд на лиці, але вони усміхають. Йоу-йоу-йоу, чемпіони! Ну що ж, сьогодні вітряно, сьогодні не було настрою, сьогодні багато було рутинних завдань, але ми тут, ми з тобою тут! Ми прийшли на площадку для того, щоб зараз максимально потренуватися. Припаркувалися ми трішки. Ну, погано, отак. Але ми скоренько, 5 хвилин, ні? Ну, 5 хвилин, я думаю, 5 хвилин. Бог милосердний допомагає нам, мотивує нас, надихає нас і дає нам можливості рухатись вперед. Трішки розігріву. Сьогодні я роблю просто підтягування на максимум і цього, думаю, буде достатньо. Погнали! Ми це зробили, повний памп. Хух, блядь! Класно! Клас, енергія. Потренуйся сьогодні обов'язково, зроби максимум. Максимальний потік, який ти можеш зробити. Дозволяй собі робити активність. Дій та наповнюйся, тому що якщо ти не будеш цього робити, ніхто поруч з тобою не буде цього робити, ти сам. Рухайся! Деколи важливо зробити так, щоб довкола тебе була чистота. Всі речі, які довкола тебе, поприбирати, почистити думки, очистити своє ментальне, фізичне тіло, дозволити собі надихатись, наповнюватись собою ж, дозволяти собі входити новому. Але як туди війде нове, якщо там просто застряло старе? Як ця машина може бути чиста, якщо там усів бруд? Тріски просто всі чорні. Як там може бути щось нове, як там може бути краса, як там може бути здивування, як там можуть бути посмішки. Такого не може бути, коли в твоїй голові бруд, коли в твоєму тілі бруд. Яких ти змін хочеш, яких ти результатів хочеш? Більше буде страждань, більше ненависті, більше зволікань, більше страждань. Дій зараз. Думай. Ти зможеш, я вірю в тебе. Зайшли в кафешку, тут чиста іспанська кафешка, ми замовили каву. Сидимо зараз, тут купа людей, всі веселі, всі натхнені. Тут завжди є ігрові автомати. І ми завжди з ігрові автоматами валимо. Купа людей, купа щастя. Один дядько каже, тримає тут весь настрій, тримає повністю весь потік. І треба думати, треба наповнюватись, жити життя. Вони виглядають дуже хворими, тому що вони з ожиріння, в них поганий вигляд на лиці. Але вони усміхаються. Можливо, це також приносить їм щастя. Правда? Щастя в ожирінні, іспанське селище, в якому холодно, боже. Я якраз чекав, поки не буде їхати жодна машина, не буде робити шум, щоб не перешкоджати тобі слухати. Диви, хто їде, оцей засранець, бачиш?
Так. О, привіт. Ти знаєш, буває холодно, і ти згадуєш Львів, селище, яке ти їздив до бабусі біля Львову. Весна, осінь. Це наповнення ніколи не зникне з твоєї душі, тому що ці моменти вони були в твоєму серці. І холод, він теж потрібний для нас. Ми тут окуталися, як капусти. Окуталися такими... Ну, все, що було, накинули, а відходимо тут. Прохолодно, знаєш, сьогодні в мене немає настрою глаголити про харчування, дієти, сьогодні такий чистий блог. Для того, щоб ти і я зрозумів, що наше душевне я найбільше проявлялося в дитинстві. І коли ти зараз дозволяєш своїй душі розвиватись, процвітати, тоді тебе буде важко зупинити, тому що хто б що тобі не говорив, якщо ти йдеш по своїй душі, реально, маніпулятори, вони будуть безсилі, маятники будуть безсилі. Вір собі, на славу Богу, дій, рухаємось вперед. Можливо, ще будуть якісь кадри сьогодні, я чисто сьогодні такий лайфстайл знімаю. Бо, ну, немає якось сьогодні настрою ділитися. Весь день був в проєктах, в якихось створіннях, обновленнях програм, так що... Ну, я тебе, як завжди, добре видно. Тобі пасує цей вид? Одинадцять градусів. Де пише? А. 11 градусів.